дали текст і сказали, після того, як я прочитав, сказали, чи я запам'ятав і щоб я той текст весь переклав. Я, коли я відмовився, мені сказали, що у мене є 12 годин, якщо я не зроблю і не зачитаю той текст, на протязі 12 годин вони привезуть мою сім'ю, моїх дітей, сказали, що вони в курсі, що вони тут в Закарпатті, і їх при мені розстріляють, а другий сказав, що розтерзають.